солдат Єгор Алілуєнко в мирному житті працював прохідником на одній з шахт нашого міста. 14 березня 2022 року добровільно долучився до лав 129-ї окремої бригади територіальної оборони. Був старшим сапером. Разом з побратимами звільняв Херсонщину. Згодом нищив окупантів на Донецькому та Запорізькому напрямках. Пізніше чоловіка перевели до лав 3-ї штурмової бригади, у складі якої Єгор боронив кордони Харківщини та Луганщини. 3 липня 2024 року під час виконання одного з бойових завдань чоловік загинув. 4 дні армієць вважався безвісти зниклим. Рідні сподівались, що їх воїн живий. Янголи Азовсталі доправили тіло оборонця до Дніпра, де експертиза ДНК обірвала всі надії рідних. Єгор запам'ятається всім як щира, вічлива людина, чудовий батько та прекрасний сім'янин. Дитинство ми проводили завжди разом. Він був дуже світлою людиною, був оптимістом. З помічником завжди зустрічав всіх. Був опорою для всіх. Він був опорою в сім'ї, він єдиний чоловік. Але він з гордістю ніс це звання чоловіка. Для матері, для сестри, для своєї дружини. 12 липня на центральному кладовищі Кривбас прощався ще з одним вірним сином України Петром Циганковим. До війни він працював будівельником та залізничником. З початком повномасштабного вторгнення чоловік долучився до лав 129-ї окремої бригади територіальної оборони. Був командиром взводу. Разом з побратимами випалював окупантів на Сумському та Донецькому напрямках. 5 липня 2024 року Петро загинув через скид з ворожого БПЛА. За этот год он прошел путь. За цей рік він пройшов шлях від простого солдата до командира взводу. Він себе зарекомендував в першу чергу чесним, сміливим. Для нього не було завдань, які він не міг виконати. Брався за все і загинув під час виконання завдання, яке іншим було б не під силу. За Петра, ну, таких воїнів мало, як він. Захисник Сергій Шевченко до повномасштабного вторгнення працював на підприємстві «ArcelorMittal Кривий Ріг». За життя чоловік займався спортом, а саме самбо та грою в теніс. Активно брав участь як в міських, так і обласних змаганнях. Мав велику кількість нагород. Чоловік на постійній основі долучався до здачі крові. Мав звання «Почесний донор України». Сергій був позитивною, відкритою людиною, готовою завжди прийти на допомогу в будь-який час доби. Він був справжнім прикладом для своїх дітей. Дуже мене переповнює гордість за свого батька та переповнює бажання помсти за кожну людину, за кожну дитину України. Він був і залишився для мене героєм, котрий захищав кожну людину, своє рідне місто, виповнював обов'язок кожного українця. Військовий шлях армійця розпочався восени 2022 року. Поповнивши ряди 111-ї окремої бригади Луганської територіальної оборони, воїн разом з побратимами тримав оборону східних рубежів України. Мав звання молодшого лейтенанта, був командиром взводу. Взимку 2023 року армієць отримав контузію, але після лікування знову повернувся на поле бою. 16 травня 2024 року в населеному пункті Очеретина, що на Донеччині, їх групу накрив ворожий мінометний обстріл, після якого Сергій, на жаль, не вижив. Мужній воїн не дожив 5 днів до свого 42-річчя. Він не боявся. Він завжди йшов вперед. Він був нашим командиром. Можу сказати про нього лише хороше. Людина дійсно, це знаєте, як говорять? З ним би я в розвідку пішов. Це була така людина. Воїн він був гарний. Відповідальний був. Людина гарна була. З ним легко служилося. І я щиро співчуваю, що зараз його немає з нами. Проститися з вірним сином України та провести його до Небесного війська прийшли рідні, друзі, колеги, сусіди та побратими. Дядька сина Іванів. Редакція першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Шевченка, Петра Циганкова, Єгора Алілуєнка. Вічна шана та повага загиблим воїнам. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Андрій Яковлів, перший міський.